Ну, добрий вечір. Наживо ми це не наживо ми. Там ми пишеш наживо, там пишеш ще ні. Чого? Пішлись ми, айно. Фунгує. Мусить фунгувати. Щоб знати це добрі музику чути. Мало би бути чути. Слава навіки Богу, Андрію. Здоровля. Ну, вечір добрий, якісь те шиковні нараз забігли. Я ще й не написав, аж буде діло. Доброго здоров'я. Пішли ми. Ну, у мене маленько перестановочка у хижі, та мені ся видить низько буде мало ехо чути у мікрофоні. Уповіжте ми, це є таке. Слава навіки Богу, Олександре. Та що? Туйсме. Це я. Картер, здоров'я. Мався нормально. Минулий тиждень був вдома у селові. Було, в принципі, файно. А ну, чекайте, чого у мене туй сесе? Щось мені аналітика туй не вказує. Тепер вказує. Ну, що б хотів казати, був вдома у кушниці минулий тиждень. Та за цілий тиждень лише один раз трафило мися йти в хащу, посправді щось то. Так, хотів їм тут попробувати блок угля класти замісто вовни. Ось визират ліпше майгуміово. А ну, никайте. Тут чорна вовна, а тут блок угля. Як ліпше? Це насправді має грубу текстуру має. Та. А чи і так і лишу, бо чорна вовна теж визират не піло, або вона якась така, вона создає ілюзію, аж голесо має новое. Щось таке. Та покладемо туди на віз всякі голеса. Ну, гікой писалося у тому, у описові до стріма, низько будемо пробувати класти театр. В принципі, я собі сесю область якраз на то і ослободив. Ошуботуйка в мене був. Ну, це буде такий будущий клуб, айно, буде театр. Буде театр, і у ньому має бути ще бібліотека. Ясне діло, що ми низько на стрімові то не покладемо, або низько треба якось пофантазувати, як воно має визирати. Намечу собі якийсь скелет, фундамент, так. Придумати треба, із яких ресурсів тося буде класти. Ресурсів, в принципі, я мав немало. Може там як вихоснувати тейглу та й теракоту. Мені ся видить буде файно туди дати білу теракоту, ну як білу. Вона ся з білим фарбивом чинить, бо вона така маленько ружова. Вона така має ружовата. Ну, а крім того всього, ви могли сте прочитати. Пробував помочи дозбирати цімбурові скушниці гроші на мотора. Писав ми, що у п'ятницю вже буде йти купувати
Та треба би до того часу постаратися щось подобрати. А де ми є то та біла теракота? Я вже робив. А, тут є, ну, біла теракота. Така. Добрі, тоді як би то вчинити? Я се віддав з ріхту. Піду там покладу 2 бодні. Та буду у них помалу носити, що ми туди треба. Так, все дочасно лишнє можеш викласти. Що сьогодні провисад містами піціцько. Коня кюстя. Ту й немного. Бо було у мене дома доста ще. Та можеш попробувати ще кюстяні блоки якось. Кюстяні блоки ще якось вихоснувати, ні? Кілько буде стрім? Не знаю, 1-2 години точно. Докися не змучу говорити. Насправді то дуже залежить. Залежить на то, як буду каскувати. Ну. Видитимося десь 2 години. Десь 2 години будемо стрімити. Якась така комбінація. Слухайте, файно. Файно. А як і цьому можеш приштимувати тиглу? У мене що, тигли не є? Не гонно бити. У мене тут і тигли не є. Ну, кампець. Так, вся серсама туй. Як Сірко? Сірок. Гіндика сидить на возурі. Сокотить хижу. Тепер вже мало май вистуденіло, та запираємо возір у квартиру май більш. Або тепер варив вечерю, та так маленько накурило у хижі, та удоперем возір. Не кина, я вчинив тільки теракоти, а тигли не є. А куди я всю тиглу пустив? Пак у мене була. Куди я пустив всю тиглу? Ну, уповім задумку. Думав їм учинити якісь такі білі колони із кюстя. Поміж ними саму стіну витягнути із цієї теракоти світлої, а із тигли чинити якісь фітюльки, коротше, стигли чинити, якісь такі прикраси, так? На то декорування таке. Бо я си так тямлю, що у мене була ще тигла. А визира то ж ніч не є. То ще треба буде і тигли вчинити. Ну, розказуйте у вас, що нового. Я давно не стрімив. Господичку, а чий 23 тижні не стрімив ніч, ні? Дуже давно то було. Йой, яким був вдома, та розкажу вам, коротше, прищу. Розкажу вам прищу. Ходив йому потока. Ну, не у хащу, а іпін потік поникати. Та ото була дуже курта прогулка. Ідемо з жоною, з Олькою, ідемо та чуємо щось зеленьконить. Та думав си, ну, а чиясь корова, авать кози прив'язані. Ідемо мало майдали, никаємо, а там, коротше, коні
двоє великих конів та й лоша. Та стоять під оборогом та з оборога сіно їдять. І все би добрі, ми собі так коло них проходимо, спокійненько, Олька знімать на телефон. Вони за загородою, айно ж, загорода, у загороді обуріг, і коні з-під оборога сіно їдять. І ми йдемо, всяких фоткаємо на телефон, і тут городина ся кінчать. І просто, коні від горожини на нас никають. І один кінець як піднімає голову, і починає йти за нами. Господичку, я ся так напудив. Ми витить бігом геть. Побігли ми то. Як ото? Побігли ми горі путем, та перескочили ми потока, та спряталися в корчах. Бо не ось я дуже бав, що кінь щось нам недобре вчинить, або кінь ся міг стратити, мігся загубити, так, де розумієте, що ото би було дуже недобрі, аби кінь пішов за нами, а далі бігу знає, що би ся стало. Та так, устихім би вбити у кушниці, та й устихім би утікати від коня. А з вами щось веселе стало за цей час? Щось Никонич пише. Як се маєте? Нико від коня не втікав? Добре. Будемо мати Василь Штефура. Здоров'я. Добрі, аж заскочили сте нам на стрім. У нас тут буде весело. Дуже ся на автонадію. Добре, пару штовсів тигли буду мати. Пак як пару штовсів руно штовс мав би бити. Далі, що ми треба з собою? Треба ми взяти піціцько каміння. Заківня не було стріма, никавий старий. Котрий? Епін май послідній? Там десь ми гамору чинили, це щось друге. Кампець, у мене ніч ресурсів не є. Та я ся скільтував. Що низьке в програмі? Мав план почати класти театр. І якраз заки вас Василю не було, та розказував їм тим позирачам, які вже прийшли, яку мав на то задумку. Театр має бути містом у селові, десь відбива така культурна життя якась, будуть якісь там вистави, ще бів знає що. Там буде і бібліотека, буде сцена, зал, у котромуся сидить, а над входом буде бібліотека. І це планування руно такое, як у клубі у Кушниці. Це... Довго не думав, айно. Айно, у Новоселиці кладеться театр. І це велике село. За нашим каноном, Новоселиця то доста читаве село, і в ньому поклали театр. Сякое було містами у великих майселах, пак рахуйте, тут є і фабрика, і порт, і железнична штація, і гамора. І це велике село. Це велике село, та культурно живуть. Низько будемо, можна казати, ладити театрові, бо то покласти буде, не на один день мені роботи. Кіть приблизно слідувати тому, що я собі напланував, кіть приблизно слідувати тому клубу, який у Кушниці є. Та сяк. Та низько будемо ладити, я тепер лише маленько накоплю каміння, убим собі з цим камінням виклав гиби маяки, що де має стояти.
Айно, ту їм намітав концепцію, як я вижу тут і передні стіни. Айно ж, мені треба в центральний блок, де буде вхід із козирьком таким. Ну, насправді, конструктивно воно має бути чимось похоже і на картинну галерею. І на картинну галерею, котру клавим на серверові. Не знав, це никались те, теж чинив. Теж то стрімив, як їм чинив ту галерею. Так, деякі елементи будуть тут похожі і там, айно, бо я строю. Це не треба мені батрака в новоселицю. Та моментально ні. У тому гиби є якийсь кайф, бо я то зробив сам своїми руками. Видите, я навіть не в креативному режимі. Я все кладу так, по-чесному, гися каже. Добре. Раз собі на... Чекайте, муха на сіла, так їмся напудив. Намечу собі якийсь общий скелет. Значить, із цього угла можемо зачинати. Та будар є, Ники. Ото якраз все продумано, бо тут є торговиця. На торговицю приходить дуже много людей. Та тут і бударі суд. Видите? Все так і має бути. Все так і має бути. Та бударі вже суд. Сталося покласти Іпен сам театр. Но, значить, від цього маяка. Кілько тут маємо міста? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Я би досить його клав, айно. Всяко би тут був другий угол того театра. 1, 2, 3. А, тут не мушу і лечити. Ну, руно. Руно, добре. І це, значить, всяконя буде сей фундамент, хіба. Ага. Ну. Ззаду, безумовно, ще буде окремий виход. Ззаду буде ще окремий вход самим артистам усяким. Та тут, можна казати, крім основного, має бути ще якась така пристроєчка, де в них буде, де вони ся перебирати будуть, то сесе. Щось таке. Розказуйте, да, що і ви. То лише я розказую. Це біля Новоселиці суд гори. Ну, никайте. Туйка є такої єна полонина. Називки раз не є. Ну, були варіанти, як цю полонину назвати, але мені ся раз ніч не полюбило. І там, к горі, кіть поникати, та там є салаш. Там ся пасуть вівці, там вівчарі чинять сир. Та й там вовна ся стриже. Не приходять донати? Ого. А куди донатите? Момент. Я йду никати нараз, бо то не добрі. А куди донати приходить? Заганялисте? Бо, никайте, я у опис до відео поклав дві банки. Ну, перша банка йде напряму тому приймові. Мені витить не приходять нотифікації, бо то його банка. А кіть хочете щось загнати на стрім, то там на Донателло треба заганяти. І мені раз не прийшло ніч. Та, чесне слово, у мене раз тут ніч не є. Поникайте, куди Іпен заганялись те. Ото гидь.
Та от тебе і не ганьба, кіть пропущу. Ну добре, добре. Неправда, ганьба буде. На полонині треба хрест, кіть по канону. Правда, не похибить на полонині хрест, та й не лише на полонині, в принципі, никайте, де ми є карта. Значить, туйка полонина, тамки покладу хрест, ото насправді добра думка, його треба десь на сього бока ближе до села, бо було видко. А ще хочу туй десь покласти капличку, уже з цього бока ріки, ож тим людям, котрі живуть далеко від церкви, то б вони могли б ходити у капличку, щоб капличка була в другому кінці села. Все ще такі плани аероплана. Кіця, будеш строїти, та пиши, я в будівельному магазині працюю. Добре. Я мав надію, що получитися в якусь готову хижу залізти. Ай, бо воно бо ти ж будуся строїти. Та напишу. Безюмно напишу, не бійтеся ніч. Дякую. Добре, а то. Гідзю, що у тебе там з тим донатом? Ти на банку приймовий метав, це через Донателло? Бо мені на Донателло ніч не прийшло. Напиши, будь добрий, уточни, куди ти заганяв. Бо пак не було такого, що я обманув людей. У мене з цим такі проблеми в останній час. Не з обманом, не подумайте, а з тим, що донати не фунгують. Бо вони, в принципі, не фунгували ще тоді. На минулому стрімові теж ми мали проблему. На позаминулому стрімові мали ми проблему, бо я пробував підключити банку Монобанка напряму, і в мене щось їхні алерти дуже паскудно робили. Через єні приходили оповіщення, а декотрі не приходили до Mac. Здорово, просто чекай, як ото в мене не є? Як ото в мене не є лінка на Донателло? Є. Там написано «Упалити оповістку на стрім Моштуй» і лінк на Донателло. Я не брешу. Напишіть, то ж видите там. Не гонно бути. Так, я йду з телефона никати. Це точно так. Ганьба буде, кіть направду щось не всокотило, а я не знав. Заходжу в опис до відео. Там є «Упалити оповістку на стрімові Моштуй Донателло». Є лінка, що ти мені брешеш? Між іншим, добре, що зайшов весь. Я низько бавив SoftWind. Сам. І мене розмітав кріпер. Я ся обстав живий, у мене ся обстало було пів сердечка. Бо давно не був такий перепужений. Бо якраз їм газдував їм, то сесе, що чинив? Садив їм пшеницю. Неочевидно підписав, перебачте, у мене донат фурт так підписаний був. Просто ви сте розуміли, за первою, всі гроші, які я низько назбирав, я зажену приймові, бо він си буде купувати мотора, їм дуже треба. А за друге, за май великий донат, я зажену банку грибів, які я збирав у кушниці, та й стрий збирав у кушниці. Мій стрий. Та, не рікуйте. Дуже неочевидно підписав їм, Так, що там ще? Аби попасти в готову хижу, треба вдало одружитися. Може і так. У мене це так раз не вийшло. У мене це раз так не вийшло.
Ну, ідімо люди приспеме. То видав, треба ще май довгий. Треба маю всього бока. І це я не добрі чиню. Це він дуже широкий. А ведь може сяк учинити, ось сцена там, а туйся заходить. Ні, туйся заходити не буде, бо то. Коротше, дораз я з тим викрятав. Господи. Геть 100 гривень нема посилання, все фейк, все матриця, мигаль, агент Сміт. Я ся так напудив, треба собі звук поміняти. Дякую за 100 гривнів. Що пишеш, Картер? Кобись мав ліцензію та построїли би Стеверицькі? А, построїли би сме. Ну, теоретично тобі на то не мусить ліцензію, бо щось у Майнкрафтові строїти, лиш я тобі ніч не казав. І так. Ну не мусить ліцензію, боже, я ся так напудив з того звука, треба видав там то перештимувати. Ото сповіщення. Ото редагувати віджит. Ні, я можу просто на віджит збавити звук, ні? На віджитові. Properties. Control Audio via OBS. І туй менше аудіо йому учинити. Ось збавити му тот. Йой. Do not be afraid. Та вже пізно, я ся вже так перепудив, що. Так, збавив їм звук, надіюся на другий раз буде легше. А з театром що, значить, робимо? Мені його треба не так учинити. Видите, він у мене получився. Я хочу так, аби тут була сцена, а тут бися сиділо. А в принципі, може сяк, він не мусить бути аж такий продовгуватий. На ваш сервер може з піратки зайти. І це не сервер. І це я бавлю. Цей світ, котрий тут видите, і це у мене на комп'ютері, не на сервері. А сервер коцки, туди теоретично ви можете зайти і без ліцензії. Просто шкіть без ліцензії та з тим много бабрачки. Просто кіть мати ліцензію, то чуть-чуть піціцько май легко. Декому може ні, бо в общому. Так мися видить. А це я так ту всякі лишу. То треба вже полечити. Сируно. Геть 100 гривень додай звук назад, не чує баба. Дякую за ще 100 гривнів. Та мені ся видить, то ж не помінялося, ні? Так само голосно було. Це помінялося. Ні, май тихо було на цей раз. На цей раз май тихо було. Я вам ще не встиг указати. Я Ковачові хижу доклав. Маленько облагородив їм потік. Так, піціцько облагородив потік. І додав їм два дуже важні елементи до гамори, які хибіли ще на самому відео. За перше, коміно. Тоді ще ся ніч не доміло, ще ніч не було. За перше коміно, а за друге було чим огне класти. Це насправді важний момент, котрий ся якось, забився був перед тим. Той мав склепку дров, та й той мав угля. І він сюди ходив за углем, ще першика навозовий голеса поміняв. Значить, з театром мені ся видить, у мене ся получать не так,
я собі наперед планував, або буде нормально. Сюди мені треба просто ще вхід учинити такий. Треба піти полічити, де у мене там буде середина, і як я тут можу організувати ліпше. Добрі, Андрію, не бай, я розумію. У кожного суд свої діла. Ганити вас за то не буду, що ви до мене на стрім не прийшли. Так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Тільки у нас тут 21, та 7 з цього бока, 7 з цього бока. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. На 7 тут кладемо. Та й з цього бока. Так, і на 7 кладемо. Ну, якось так, якось тую. Ну, правда, не буде з самого Бурговчака. Воно не буде з самого Бурговчака, я тепер наміту скелет. Ож. Туйки будуть самі гарадичі. Де сміття в потоку? Туйка маленько нереалістично вийшло. Нормально так? Нормально? Має реалістично. Добрі. Тоді десь туйка у нас буде сцена. Десь туйка у нас буде сцена. Значить, є пару варіантів, як то вчинити. Я видав вчиню лінивий варіант. 1, 2, 3, 4, 5. Так. 5 блоків з цього боку. Тоді 1, 2, 3, 4, 5. Сяк. Ну, в принципі, всяка основа має бути. Штуйня театр. Туй основна зала. Туйся буде сидіти. Туйка сцена. Туйка ззаду будуть ще окремі двері, де заходять самі артисти. Айно. А туйка спереді буде просто гол. Ось буде, ну, коридор можемо оповісти. І з нього буде йти на другий етаж. А на другому етажові може буде зайти на балкончик та й у бібліотеку. Значить, тут у мене буде і бібліотека, гиба на другому етажові. Та й заєнно там буде проход на балкончик такий. Ось може буде никати вистави як із зала долі, так і з балкончика зверху. Все, мені сьогодні так буде якраз. Далі. По матеріалам. Значить, основні стіни у мене будуть із білої теракоти. Всяким си уже рішив. Айно. Основні стіни будуть із білої теракоти. Поміж них уже зверху навішу колони із кістяних блоків. І це буде нормальна комбінація. Так ми се видить. Ну, а цей сам фундамент я буду містами міняти на теглу, бо видав у них би мали бути гроші на теглу. Ні?
Ну, та що м казав? Містами десь то поміняв на тиглу. Та буде якраз. Буде якраз файно. Ну, треба сюди буде нанести ресурси. Значить, це туй. Ага, стріху. Значить, на стріху зась можемо авать тиглу. Вихоснувати, бо було такої гечерепа, ну, гечерепиця. А кіт не тиглу, та може. Мідь? Слухайте, а кіт з міді покласти? Я не знав, правда, це в мене є тільки міді. Ну, та й вона позеленіє з часом. Або то видав нормально буде. Слухайте, з міді гонно бити доста адекватно. Просто я десь туйка чинив стріху із... То десь туй хижа була. Ай, ну туй. Чинив їм стріху із граніта. З комбінації граніта всякого. І воно визирало, воно в принципі не пюло. Воно дачим похоже на череп. Але сись. Бо я не знав, це на клубові, це на театрові такое буде визирати добрі. Мені ся видить, у міді май м'ятка барва буде. Ну, та міді як позеленіє, окислиться та буде майфайна. Є в ня мідь туй. Туйня дуже мало. То я ще буду йти копати. Що статую Тіфуса з міді? Я не буду робити статую Тіфуса. Ну, як мінімум, не туйка. Просто, ну, у новоселиці воно не парує, воно у новоселиці немає смисла. Не сердіться, то не завто. Щось їм ще вицять хотів брати? Ні. За костяними блоками ми треба ще буде піти пак. Бо тут мало. Ну, не знаю, то. Гідзю, це щось тут, це нет. Кажу, бавив низько Softwind. Та порозумівим засього ж дуже мися любить тот етап бавки, коли лиш зачинаєш виживати. Ну, бо в такому стані я тепер, але не в мене не диритова броня. Ні. В такому стані я тепер, мені той фактично нико не страшний, хіба найду собі якусь небезпеку сам. Ож єдин варіант, як я тут можу умерти, ото лише моя собственна неосторожність. Ож кіть я щось недобрі вчиню. Та я собі думав над тим, ож я би хотів зачати бавити Майнкрафт наново. Я би хотів учинити якийсь нормальний летсплей заново, з нуля. Просто чистий Майнкрафт без приколів. Не знаю, як ото буде. Но я то зроблю скоро. То не буде щось аж такої парадної, як і то твій регулярний летсплей, або я си щось придумав. Є в тому якась така романтика, то тяжко передати словами. Наскільки то файно.
Так маленько то розбавити. І семися ще пригодить. Кістя треба буде ще донести, бо то ще треба буде попланувати, як воно буде. Наприклад, тут можеш кіть виціть та досить, аби 3 блоки одну були. Ні, твій регулярний летсплей, він був... Це ще є, ну, доста нормальний. Ясно ж, він там домак без монтажа в основному, і він так і задумувався, то... Айбо якраз зачаток бавки, якраз перві дни, вони інтересні. Ну добре, може не перві дни, якраз перві тижні такі бавкові, вони інтересні, коли ти лиш знаходиш собі якесь місто, де ти хочеш бити, якось пробуєш себе у нього вписати. Мені то дуже зайшло. Кажу, я низько мало побавив Softwind, і тот зачаток бавки був дуже інтересний. А де я йду? Я десь ішов за чимось, за дощками. Я йшов за дощками. Між іншим, є в нього ще й білий бетон. Ну, білий бетон туди не буде так парувати, як я тут то вижу. То що буде в нас, значить, смерека на педаментові у залі. Так виходить. О, маєш мотивацію оновлення. Між іншим, розкажу тобі, низько у мене був якийсь такий чудний баг. Я коли пробував зайти у свій локальний світ, та бавка фурт мене пробувала підключити до сервера. Замість того, аби зайти в локальний світ. Ну ж, я пробував зайти в світ, а бавка вертає мені ерор, що не може підключитися до сервера. І коли я закривав ерор, я на скрінові, бавити в рокаші, на мультиплеєр. Я вертався назад, іду в синглплеєр, нажимав загрузити локальний світ. Він мені зась указує хибу ж не вдалося підключитися до сервера. І зась мене перемітує на скрін мультиплеєра. Я не знав, це якийсь такий баг. Такої у ванілці було? Я не знав. Не видів їм такое ще просто. Ну добре, буду в курсі, буду знати. Так, дощками буде розтратно, будемо йти півблоками. Тим більше, може так буде вчинити пару ярусів. Айно. Може буде хоч 3 яруси вчинити. Ні? Значить, перший ярус гиби таку і туй. Другий ярус сяк і третій сяк. Ну, там до кінця не тує вообще. Значить, цей ярус навіть буде досить приблизно. А ось ці кілька у нас обстає. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 якраз. Значить, тут 4, 2, 3, 4 і тут 4. Хо-хо-хо-хо, паради. Лиштуємо туди ще треба лопату. Все зняти.
Ну, парада. У кушниці сякого не було. Це вже моє нововведення. Ай. Ну, можеш далі бавити Майнкрафт. Щось вони зачастили. Серйозно, щось. Щось аж дуже часто до мені приходять. Ай-яй-яй, якраз кажу щось. Ну, другий раз за шором, та й перед тим, як починати стрім, я теж один раз їх прочищав. Якийсь домак шалений. Так, то би спати йти. Всі зацінили в'юз? Ні. Поганий в'юз. Ех. Із королем? А то як? З яким королем? У Софтвінді це в ваніловому Майнкрафті? Не дуже розумів, за що кажеш. Видався звідаж за Софтвін, ай, ну, бо у ваніловому Майнкрафті ніякого короля не є. Я собі сам туй. Газда. У ванілі? З яким королем? Туєм такого не видів. Він не знає. В смислі він не знає? Та не є такого у ванілі. Не є ніякого короля. Ну, приблизно щось сякое. Татуй, значить, буде центральний прохід. Та й видав 1, 2, 3, 4. 4 такі дараби з шориками. Сама сцена має бути, значить, ще на 1 блок має висока. А цяк. Бо файно було виціть видко. І бо файно було виціть видко. Добрі. Я си що придумав? У мене там було мангрове дерево. Може я саму сцену викладу з мангрового. Ні,
треба не треба за сцену з обтесаного мангрового дерева. А ну, це в мене його тільки буде. Знаєте, замісто тих члених штор, ну, велика така челена фірганка там у театру се чинить, а замісто того вчинити, ну, замісто фірганки, аж то мож челену вовну, теоретично, а мож мангровим деревом. У мене он 9. 9 камаків. Айбо воно, видав, буде визирати доста паранно. Так буде добрі. Ну, і це буде позади на члені фірганки. Юй, класно. Що, в смислі, ладити смарагди? Є таке, як розбійники з королем? Що це за прикол? Ану, секунду. Я собі кукну. Ну, там би парували дощки. Такі дубові, наприклад. Прості дубові дощки би парували. Коло театра зробити попкорн-автомат. Попкорн-автомат. Пукантьови, мені ся видить, у туті годи у театрах ще не їли. Шкода, парадичок не є, може би було погнилих парадичок міг держати та кітися фігля не полюбила та вихоснувати вонячу зброю. Та що за король розбійників? Тот генерал із прапором не гонно бити, що він. Щось друге. Ні? Ні, тут нормально ж це сяк стоїть, бо тут будуть гарадичі і так. Тут і так будуть гарадичі. Ну. Щось таке, ні? Ай, ну якусь таку темну вони кладуть, бо май темна була. В принципі, логічно. Ай, ну. А там покладемо ще то-то. У желізній у короні? Так, ану, іду гуглувати. Майнкрафт. Pillager King. Не є такого у ванілі. Не є такого у ванілі. Що ти розказуєш? Щось мене всі хочуть дуже надурити. Як мінімум, мені ся так видить.
Та я гуглю в Майнкрафт, у Майнкрафтовій у Вікіпедії такого не є, як, ну, по дефолту. Я вижу лише. Я вижу лише якусь анімешку із ним мальовану, та й мод якийсь, но не вижу такого по дефолту ніч. А! Ясно, ясно. Ти рішив мене мою такою зброєю, айно? Ех, ти рішив мене мою такою зброєю. Добре. Добре. Добре, я даже не сердитий. Все було доста весело. Зараховано. Не кина, як мене розвів. Я даже почти повірив. Почти. Геть 100 гривень Minecraft Pillagers Rule 34. Не роби так. Не треба. Не роби так. О, тут може це буде банерами завішати якимись інтересними. Театр буде інтересним проєктом. Так, мені треба йти поникати, це у мене ся там тигла допекла. Та покласти ще. А гудьба йде, це не йде. Гіба йде. А, у SoftWindows такого не є. Я пробував 4 смирикові скіпці посадити. Disappointed. Що ще такого коло театра насправді можу чинити? Автомат з пукантьовими тут не буде сугубо спозад часу. І це у 1928 році. Та у Силові не гонно було бити такого. Деються. І це фрішна версія безплатна. Тут без віцю йде. Тут сам мусиш ставати.
Ну, тиглася потихеньку на пікат. Або щось дуже помале раз. Кілька років я в Майнкрафт бавлю. Получається 2 роки. Тепер 24-й, і я про себе відкрив Майнкрафт 2 роки тепер. То було якраз літо 2022-го, коли хлопці робили над тлумаченням Майнкрафта по-нашому. Та мене туди затягли помочи тестувати, помочи щось, може якось щось придумати. Та от тоді. І тлумачення офіційно було додано десь у середині чи в кінці октября. То можеш поникати в інтернеті. Та перед тим пару місяців, рахуйте, робилося над тим. Та я туди почав би бавити Майнкрафт. В принципі, достійко. Айно, я ньюфак. Я починав на версії 1.19.2, це 1.19.3, щось таке. Десь на тих версіях починав. Ну так, ньюфак. Так получиться. Ну, треба продумати, значить, стіни у мене будуть сяк. Тут десь має заходити, так? Тут десь буде виход на сцену з бока з одного, а ведь з двох. А другою буде стіна. А туйка ззаду стіна не мусить бути з цього самого матеріалу, може бути, наприклад, стигли, там і так ніхто не видить. Ну, не стигли, а з такої. 8 годів бавиш, ну то ти ся ні в року вже наникав на усякое майнкрафтовання. Ні? Ну, логічно буде зробити так. Штука, якся заходить, то тут будуть 2 проходи на рівних дистанціях. Його не бити якраз насправді тут. Тут один проход, та й туйка другий. Ну, добрі. А туйка буде виход на другий шток. І з цього боку, і з того боку теж. І там може буде зайти з одного боку в бібліотеку, а з другого боку на балкончик. Я все придумав. Щось таке їм доста буде. Треба буде придумати якось у них там якісь теж якісь тут із зеркала, айно бо вони сиділи, то бися порадили горітом. Так, і у театрові нормально має бути якийсь шифон теж на цуря. Сценічне. Ну, а по оболокам, як отого бути? Ось єдине з цього бока дати. Зась.
Митер 50 гривень здоровля Мигаль, коли Карпато русини запалять Мадірщину. Та видав. Кожний попіцицьки палить, коли має час. Ну, ко там є. Там, наприклад, треба ти їсти зварити. Взяв так, хуп-хуп, запалив то-то. Шваблик та й пішов. Митре, дякую за 50 гривень. Ваші гроші підуть на Хосен. В основному на. А на що між іншим там в основному буде? На мотор. Казав ми, ось треба Епін мотор купити. В принципі, вже має договорений, лише треба піти купити. А я нагадую, що гроші, котрі я низько збирав на стрімові, підуть Цімборові, Кушницькому, Святославові, Приймові. А що тут пролишено? То було не на руку. Так, де будуть Епін оболоки туй, теж десь туй воно буде, айно. Туй буде колона, і туй буде колона. Всяк. Ну, то майдораз, то майдораз. Та й то не знав, це туй насправді буде файно тот вузір визирати, бо туй будуть градичі. Або ні, нормально, най буде. Галичанин зайшов. Та й добре вже зайшов. Якось так. Угу. Ну, і як ото буде? Якое воно у нас буде високое? Читаво має бути високое. Хоч 3 тут і. Тут треба хоч 3 блоки висоти, а на 4-му був плафон, так? Я собі маяк вержу. 3 блоки висоти туй, далі плафон, а горі в мене буде то та бібліотека, так? Все сяк не буде, туй угли якісь інші ківчиню. Мусить бути якась туй ще опора. Мені ся видати з джунглового дерева могло б визирати непогано градички, так. О, мене серце не стало. Митер 20 гривень Мигалю, а ож якісь гриби збирав, гута не піхає після них. Що? Що? Ось це не б'єння гута по них? Ні, пак збиравим і це іпен челиняки. У ті гриби, які я предлагав, ото іпен челиняки. Челиняки добрі гриби. Та й нет, по ним чуєшся в порядку. Ніч не хибить ні грибам, ні мені по них. Та все буде нормально. Перша версія у Гедзя була то та. Він сам розказував, був Копатель онлайн, ні? Щось таке. Я щось таке тямлю. Він розказував був теж на стрімах. Ну. Туйка як воно у мене буде, значить. Туйся буде заходити, теж можуть бути двоє-троє двері, поміж ними теж колона. Ну, муситься воно якось держати. Та туйги би ніякої стіни і не буде. Туйги би ніякої стіни і не буде. Будуть шилиякі двері. Ну, та й тут градичі мають бути. Якісь градичі.
Просто сидить з виключеним ПК і каже, що нормальні гриби були. Ну, частина з них була низька і на вечерю, айно. Я ладив, знаєте, що я так цибульки засмажив, туди маленьку куриці завер, не грудку, а із стегна м'яса такого, май масного, май жилового. Та тося як пересмажило, та туди якраз заляв гриби. Митер 50 гривень хотів би скуштувати гриби, лиш не знав, який май великий донат був. Угу. Я тобі повім. Низький май великий донат був. Ото віддав треба просумувати, ні? Низький май великий донат був 100 гривень. Або тричі за шором. Та то рахуй, тобі треба більше 300 гривень заверечів би було. Ну, та в тебе низько 70. Так виходить. Добре, а я що розказував? Я розказував, що си низько доброго їсти ладив. Айно, та якся цибуля вже обсмажила з курочкою, та туди ми ще завер якраз гриби. Вони були сушені, я їх маленько настояв у гарячій воді та залявим. І туди пак, фінджу гречкою, воно все розбухло, проварилося і таке, дуже вкусно було. Мені ся дуже полюбило. Треба тут планувати в озори. Кілько в мене є робочого міста? Так, 4, та й 4 до 8, та й тут у мене ще 5. Так. То 12, то 13 блоків. Поміж 13 блоками, як я можу напланувати собі оболоки? Що, кі часто до тямадяри приходять та десь близько башні є. Ні, не є. Вони приходять часто, бо я тут часто. У Майнкрафтові є таке поняття, як Local Difficulty Level. Ож, чим майчасто ти тусуєшся в якомусь одному місті, тим май повишатися уровень сложності усіх локацій, у всіх чанках. Кіть поникати в меню F3, воно десь тут, де дні пишуть. Local Difficulty у мене тепер 2032. А дома на спауні, де я си базу поклав, то в мене там 2,8. Це щось таке, що воно з часом росте. Чим більше я це тут тусую, тим тот уровень має росте. І від того теоретично і всі моби має сильно мали би бити. Або головною, аж рейди май часто ходять. Якось так воно фунгує. Я се дуже у деталі не углубляв, або якось так воно фунгує. А тут у мене є 13 блоків, і мені треба між ними придумати, видав, хоч 2 облоки. 2. Значить, як би то поділити? Виходить, дасть так, не так. Це може тут і не треба оболоки. Та ні, треба. Або не мають бути, не двоїтий ліпше вчинити, а єднотний. Сяк. Даже доста руненько получилося. Не? Постройся зо для них. Будешся сміяти. Мені сьогодні ти не був на спередущих стрімах. Ти не дуже знаєшся з цим світом, айно, де я бавлю. Я ти дораз укажу. Треба минутку видержати, я ти дораз укажу. Сізо. Дуже близькось дуже близькось написав. Туйня корчма. Все ще не СІЗО.
Або корчма до СІЗО ближе, гей-театр. А, то у нього є возик. Ну добре. Деколи таке було, ж возики у нього пропадали, я не розумів куди. А ото також рейд, який проходить, рабловів. Та один із них ненароком сідать у возик та везеся. Та везеся сюди. Та я їх знаходив у возиках, але туй. Туй, де я тепер везу. Та я їх часто знаходив туйка у возиках. Ага. Та туй недавно. Ну, згруба, це світ, на якому я починав бавити Майнкрафт, на якому я учився, можу сказати, бавити Майнкрафт, і йому вже дасть 2 роки. Я не вповів, бо ж я останній час часто бавлю, що я тут не аж дуже виживав. Бо тут я освоював всякі майнкрафтовські механіки, тут я це все вчив. В принципі, ну, це перший світ, який у мене був. Це перший світ, який у мене був, яку я геніальну башту собі построїв. Це моя хижа. Бо я не все хотів повісти. У мене тут є якраз Тагіс уповів СІЗО. Тут у мене штрекова розвилка, є на туди. Це моя та мега-база. Здоров'я. О, тут у мене нічого такого аж дуже інтересного. Є в мене фонтан, є в мене блок недерита. Май дорогое, що в мене є. Ну, взагалі, тут кникаємо Local Difficulty 3.63. Значить, у новоселиці Local Difficulty 2.2. 2.28 це щось таке, а тут 3.63. Значить, тут на третину найвелика сложність у новоселиці. І, ясне діло, я закид тут щось собі робив. Наприклад, є в нього тут паранне борбало. Видиш, дуже файне борбало таке. І в нього теж потік тече. Я це все закид робив. Та мені теж всякі персонажі заходили. І я їм тут якраз учинив тюрму. Темниця, світлиця. Гамішні мови будуть тут. Ну, а коли їх тут вже ставало дуже много, та я розумів, мені все одно не стає, та я їм учинив по-справдішню темницю. Значить, це темниця-світлиця. А туйка є темниця. Туйки сидять раблові, і є в них один бровар хмурянишин, сисіх сокотить. Це в них сторож, коротше. Ну, тут ще много слобідних камер. Видите, раз лише 1, 2, 3. Лише 4 камери зайняті, немного. Ці броварі хмурянишини, це не можу. Ну, то тут ще суд слобідні камери. Я там загородив, бо він туди не йшов. Там йому ніщо робити. Ну, та тут, видиш, насправді, темницю я давно вчинив. Капець, він там ходить з ручками піднятими, такий смішний. Ой. Добре, вертаємося в новоселицю, нам треба строїти. Яся лиш провіз сугубо указати тобі мою маленьку тюрму. Та веземося далі. Ну. Учинив би ти велику екскурсію по своєму світу, бо то насправді надовго. А у мене був дуже конкретний план на нинішній стрім. Та раз так. Ну. А я нагадую, що ми низько не просто бавимося Майнкрафт. Я пробував назбирати які копійки своєму цімброві Кушницькому. Він збирає собі на мотора. Він тепер на фронті, служить у 155-й бригаді. У них є ще такий класний скорпіончик на нашивці. Ну, та він у п'ятницю буде йти купувати мотора, та я пробую якось йому фінансово з тим помочи. Бо кокіть ними, ко нашим поможе. Та,
Там в описові до стріма ви знайдете таку його банку. Там, де пише банка на збору, то якраз його банка. Мені нотифікації не приходять. А кіть хочете дещо іпін на стрімові вповісти, та маленько ниже є відкликування на Donatello. Іпін там можете лишити якийсь меседж мені. Так? Ну, всі гроші, які низько зберу, ясне діло, я заганяв такої славови. То. Ако майбільше на низько намітав, та тому зажену банку грибів кушницьких. То збирав мій стрий, та й маленько я. Ну, в основному стрий. Не буду брехати. Стрий мав час, та й май волошинги я. Так, мені се види, тож з облаками файно, не? Ож руненьком трафив. 3 блоки між сими. Туй 4, та й туй 4. Ну, парада. Значить, 4, 1. Раз, 2, 3, 4, 1. Раз, 2, 3. Та й туй будуть ще 4 якраз теж. Ну, супер. Руненько. Далі, який високий буде цей театр? Це вже другий вопрос. То видав буде напряму залежати від того, як я це фоє вчиню. Бо іпін на сам зал много висоти не треба. Воно буде напряму залежати на то, як я вчиню це фоє. Тут у мене буде мій плафон, значить, виціть ще хоч 3 блоки у висоту. А цяк. І в цих 3 блоках у мене буде гибо ще один етаж мій. І тут у мене буде... мені тут треба бібліотеку вчинити, це не фігля. Бо і це так руно у нас у кушниці. У нас є тот клуб, і в тому клубові над фоє є бібліотека. Я там даже був. Треба подумати, значить, туди, як я буду все чинити. Ну, ще раз так. Просто бися тут ніч не спавнило недобре. Бо я потенційно буду класти якийсь плафон, якусь стріху, а забуду засвітити та пак читаво за то пошкоду. Дуже видко ж я давно не стрімив. Приказував з вами 1,5 години, а вже чув аж потихеньки у мене голос сідать. Кампець. Ну, тако би міг подумати. Добрі, треба собі придумати, як у мене, значить, будуть градичі. Як вони гонні бити. В принципі, сяк гонні бити. Теоретично сього гонно бити доста. Видав, не буде плафон з каменя. То старість. Ось чим далі, тим я не буду має волошин, то. Ні, щось не добрі.
Ой, щось недобрі, значить, сесі тут не буде. Гонно бити хіба сяк уже. Сяк гонно бити. Ай, ну, бо не годен бити з каміння. З чого буде той плафон? Тож з смерекової дощки видав буде недобрі. Я вчиню з дубової. Бо не було інакое такое. Ага, та я дубову дошку хотів ще й на саму сцену класти. Ну, і перед тим, як я новоселицю буду кудись публікувати, а я буду публікувати, нагадую за все, треба ми буде ще то. Треба ми буде ще порозмітувати більше по хижах оборогів та й по ділянках кругом села і ще більше тих. Копитися сіном. Бо я вчинив, може, десь дві. Так просто, щоб було указати, ось таке є. Або того мало, треба був селовий майбило. Які я поранні лампуші вчинив? Ні? Гонно бити? Мені ся люблять такі. Простенькі. Простенькі доста вийшли. Ну, туйка театр у такому місті ось не може буде стати далеко від нього та поникати на нього, айбо все нормально, бо селося строїло не нараз, і що як кудись ставало, так мусилося стати. Значить, об'єктивно, і ця хижа тут вже стояла, та й земля вже була зайнята, і виділили землю на театр. Та що тепер чинити? Ну, не будемо забирати від двірця, від'їдати лише, бо ми хочемо майздалека поникати на театр. Тяжко уличні лампи зробити? Не знаю, мені це віде і це достойний варіант. Ну, простенький, направду дуже примітивний, або достойний. Воно визират не мерзко. Не мерзко. Мені сього доста. Уби не страшно було. Но. Кіть. І це у нас дубова дощка на плафон, та ми учинимо і гарадичі з дубової дощки теж. Це нормально. В принципі, і тут може було. А от ні, нормально. Буду класти цілі. І все буде добрі. Ну, а тут якась цигородина буде, це чимось закрито. Сяк. А тут буде якась городина, чимось закрито має бути, бо люди не попадали. Слідуючий раз перед стрімом покладь майкурту задержку. Я все лишав по дефолту. Видав у тому є якась хиба, айно. Може було ліпше. Я все лишав по дефолту, та я не знав, яка там задержка. Видав 60 секунд, ні? Видав.
Сяк там. Ай, ну сяк. Ай, ну сяк, руну. Руну зеркальну, добре. Поки я факели порозкладував усяди, але айбо тут на торговиці, ну, мусить бути якась ілюзія майдачого такого модерного. Та начинив їм такі лампуші. Угу. Угу. Поняв, Гедзю, поняв. Дякую, буду міркувати. Добре, значить, я вже так туй учинив. Ож і се видав. І се видав буде. Усього бока, значить, буде вход на бібліотеку, а вход на балкон буде туй. Та тогди і се сяк мож. Угу. Добре, значить, на балкон буде ся йти направо, у бібліотеку буде ся йти наліво. Бо мені туди треба ще туй оболок. Йой. Щось таке. Щось таке. Мені треба, бо і сюди світло якось падало. Бо й все буде повністю глуха стіна. Сюди. Йой. А тут буде прохід. Оцяк. Йой, це буде височезна будова. Дуже велика. Ну, та й тут треба собі прорубати руно такий оболок там. Я його там учинив. Ай, ну руно з цим блоком виходить так. Йой. Ай, ну руно з цим блоком. Ну, значить, май мало сяку висоту має автомати. Май мало сяку. А вже над цим, ну, тут у мене вже буде стріха. Це у мене буде крайчик стріха, туйка. Да, як так. Всяку бися в бібліотеку не натягали. Ну, та й тут тоді треба буде придумати, як воно буде визирати, бо у бібліотеки мусять бути теж оболоки, які будуть сюди виходити. У бібліотеки тут теж має бути оболок, який центральний єден. В принципі, і там годен бути облок, і там годен бути облок один маленький. Ото буде вже залежати і на то обрамлення. Так, ідім спати раз.
Як виходиш з рана, а ту й хижу вже упалили. Кампець. Так, треба ми і сих, значить, наміряти, де то буде. Щось таке буде. Поляк УА. Доброго здоров'ячка. Добрий вечір. Пес на вас напав? Ого. Ну, по-справді? То доста страшно. Картер, де можеш скачати закарпатську на майн? Не треба ніч скачувати, вона є офіційно додана у бавку. Заходиш у штимовання, Ники. Штимовання, язик, руснацький. Все. Ніяких текстур паків, ніяких ресурс паків, ніч такого. Зайшов, уключив, радий. Ну, може якось не радий, бо ось воно сяк фунгує. Мало ко знає, бо ніко не глядав. Ай, ну може там ще облаку палити. А, на Pocket ні. На то-то. Йой. Не тот блок. На Bedrock Edition не є. Лише на Java. От вони тут якось так криво вчинили ось на Bedrock і на Java домак інші системи, як це чинить локалізація. То не до мене претензії, перебачте. Так, туйка вже кі 2, та значить туй має бути слідучий. Угу. В принципі, туй сись туди може лишній. Туй туди сись не мусить. А ну. Що туди буде тот собі, а сесі собі. Добрі, най так і буде. Ну, тут має бути ще якийсь плафон, і плафон, скорше всього, теж буде з дубових дощок. Пише Галичанин, що високий театр буде, тому газдове світло заступати. Ні, світло... Сонце витить сходить. В принципі, там у мене юг, а там сівер. Та все нормально. Якраз театр так стоїть. Театр якраз так стоїть, аж газдове сонце не може заступати, бо сонце з цього боку ніде не світить. Все продумано. Люди й се не дурні клали. Тут виходить туди ще 3 блоки високий облак. Йой. Та й тут має бути 3 блоки високий. Він і так... який він масштабний, а й так вийшов піцицько і маленький, і я собі то представляв із самого початку. Ну, та значить, кілько у мене тут? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Да, як так, ото буде. Ну, а тут зверху буде такий, не знаю, балконик, vagy щось таке, ні? Ну як буде фунгувати? Туйк, насправді, стріха гонна бути майнискаги у всього блока спереді, і це все нормально. В принципі, тепер се так споминав, у кушниці в клубі воно так і є. Ось над основним залом, там, де сцена, та майнизька стріха, гіко і на сьому. На сьому гібо окрема стрічка така. Я приблизно так ото й буду чинити туди. Требася туди оприділити з висотою туй. Туйка висота, значить, десь сяка і буде. А й треба ми буде видави ще авать кварцової тигли різаної такої парадної. От щось такого би задекорувати зверху. Бо тут буде гіби балконик. Або він не буде балкон, там зверху ніч не буде, це буде просто стрічка така, аби над входом сюди щось було. Тут будуть гарадичі. Тут будуть гарадичі. Та тут, значить, мають бути двоє двері, наприклад. Тут будуть двоє двері. Єдні сюди. Єдні сюди, єдні сюди. Якраз двоє ті двері такі. А тут гонне бути якісь афіші. Айно, що буде. Так само туй одну гонне бути афіші, ось що буде. А туй заход в зал. Мені все видить нормально буде. Ну, тепер по висоті зала. Значить, тут буде балконик. Треба то туди як наштімувати, як ото буде. Всяк доста. Ну, це ще не всі балконики, а ж на кілько він буде довгий. Ну, а значить, в нього два блоки дгорі і можеш стріху класти. А ведь навіть не так, навіть єден. Бо туйка буде май високою гітам, стріха буде двохскатна цяк. Угу. Туди треба полечити, значить, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Так? 19. Щось мені тут і не сидить. Тут кіко. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Ага. Ага. А чого в мене тут не руно? Чого в мене там не руно було? Тепер руно. Тепер руно. Ну, як руно. Єнако. Тепер хоч єнако. Добре. То в мене будуть 3 відсіки. Та може зась із дубової дощки. Чинити цяк платформу. Ну, не з дощки, на цей раз якраз із півблоків. Та якраз буде файно.
Фаріонко би була президенткою, та нас би забила. Ну. Я не знав. Бізуватися не буду. Та й. Та й вже гиби ніщо. Ага, хотів їм ще дуб і сюди. Треба ми дуб ще було на сцену. Сяка в мене сцена буде. Вау! Добрий вечір, новоселиця! Поплескайте слідуючому гостьові на нашій сцені. Буде циган Пішті. Буде вам гудіти. Добре. Йдемо спати. Відкриття театра буде майпутим. Фаріон була з Берегова? Що, серйозно? Та де? Та де? Родилася в 1964 годі у Львові. Та як вона з Берегова? Ну, в родині службовців. Батько працював на заводі, мати бібліотекаркою. А видкіть вони самі були, не написано. Айбо пише, що вона ся родила туй. Ось у Львові ся родила. Та щось ти неправду кажеш. А, господичку. Ти фіглював, я вже пішов провіряти. Тобі не можеш так вірити. Так, тут будуть градичі, ще поникав з чого. З чого би ліпше вчинити. А туйка будуть тут і пу-пу-пу. Туйся буде заходити теж. Та й туй може буде виход такий. Ну тут куліси будуть, і за кулісами тут будуть спочивати тут і артисти. Ну, паради. Так, требася буде дорадити на висоту всього. І це визирадги справедлива позначка. А ведь може ще на один блок від горі. Ну якраз на один блок від горі. Ацяк. Ну, від цього кіко. 2. А тут щось не руно. Бо там і не було руно. Ха-ха, все добрі, все добрі. Бо тут і не було руно. Все добрі. Хмара ти зелені, та де так? Ну, від цього ще кіко. 2. 2 догорі, айно? 1, 2. Ну, а сись ми вже і не треба буде. Я то так учиню, ось туся буде зачинати стріха, і вона буде йти скатами дгорі. Туй. І теоретично тут вже має бути, нормально зайти. А усього блока туйки у нього буде окрема стріха. А ведь може один блок іще догорі? Ні, раз нормально.
Це буде досить простенький театр, або я сякого ще нігде не строю. То, що на серверові клавим картинну галерею, та вона мала маленьку іншу специфіку. Тої будови була друга ціль. Та й той в мене такий досить лінивий театр вийшов. У мене не є того оркестрової ями ніякої. Касу не вчинив їм. Іпінги касу, та мож ту якусь жону посадити, знаєте, бо продавала білети. Такое теоретично можеш придумати. Або я си так тямлю, що кушниці каси не було у тому. А ні, щось там було. Ну, було там гіби приміщення на то, або каси в ньому вже давно не було, ми на щось білету не продавали. Ось у планіровці воно гіби було, або по факту ніч не було. Айно, хвалітня позирачі, всі хвалітня. Мені то дуже треба. Ну, тут в бібліотеки годин бути якраз панорамний вузір, убися видко було. Ну, і це немаловажно. Убися було видко, уби мож було спокійно читати. Бо доста сонця там було. А може в мене стріху і не вийде так, як я собі планував. Олем никайте. Я так думав, ож із півблоків теж вчиню. А ну, зараз я собі намечу. Так. А ні, якраз файно. Якраз файно ся буде ставати. Ну, якраз моя запланована двоскатна стріха туся буде ставати. Може даже в якийсь момент я і ще май зоб'ю, вже буду по 2. Ось тут зверху вона буде май опукла така. Щось таке. Добре, і тут і лишав сяк. Тут ще має бути плафон. Хоч ні, то вже має бути ще на один блок має високе. Це має бути ще на один блок має високе. І плафон буде вже там. Кампець гігантизмом страдає, Мігаль каже. Думаєте, це ні? Або і так не буде моєї високої гіцирки, то все в порядку. То головною без цирку не конфліктувало. Ну, а сяк плафон буде. Та й буде порядок. Ну, я си так рахую, що низько доста продуктивно зачав. Я думав, що я лише якийсь дуже-дуже базовий скелет намечу, а я вже не піло продумав, як воно має фунгувати. Рахую, що це низький успіх. Чесно.
Двох не зостало, капець. Та може лишитися туй. Та може туди туй учинити літру, бо може було на стріху йти. Ну, або туй не буде стріхи такої. Туй не буде. Ну, аж пода не буде. Треба бачити. Стріха буде, пода не буде. Аж йти на п'ют не буде смисла. Театр насправді такий підсіцький кітруняти, наприклад, із фабрику. Фабрика читаво має велика. Та не впою, бо ж це май масштабна застройка, яка в ній була. Ну, так ото вижу, штуйка буде уєнно, як шори з людьми будуть туй. Я там ачий три шори планував. Один із цього бока, один у центрі та один туй. Так само туй буде шорик. Тут будемо ж ходити, тут будуть крісла, ацяк, а сись на ноги слобідний. Тут треба буде якось забрало таке, якусь чинити аваті з прозорів дубових, якоїсь такої городину таку. Мало ся був, бо видите, як йому чинив, то забив, якся то дриво кличе, що у возовий стримить, що одному вулив приязував. Та маленько переживав, бо то блискавиця не ударила, треба йти спати, бо пів'є ми вулив, мені такої не треба. Ну, добрий раночко. Добрий раночко. Так. За колони. Ото мені треба буде ще тигли з домі принести. Та я з тигли вчиню такий абажур. Що буде основний декоровий елемент на то. А стріху ми ще так і не придумав. Думаємо за мідь. Мідь би насправді паранно визирала. Бо я не знав, це у мене тільки міді є. Скорше всього, не є. Скорше всього. Бо і туй, і там треба ми буде епін мідь. Туйки теж тот балконик. Хоч, в принципі, туй можеш і смереки вчинити. Ну, а там уже обернути буде чим. Треба лише вибрати матеріал. В принципі, козирьок то так собі представляв, що такий шумлейдер стримит. А конкретний матеріал, який то буде, дораз будемо видіти. Поки як дораз будемо видіти, то насправді кітникати, як воно туй визира, то би мав бути камінь. То би мав бути сись камінь.
То би мав бути цей камінь просто гарадичками. Ні, ось цей блок цілий. Може навіть оба тут і цілі. Ха-ха! Коли буду записувати летсплей по Майнкрафтові, коли буду мати час, скорше всього, то буде, коли я вже докінчу з Новоселицю. Значить, я тепер кладу театр, і ще в мене там ще обстала така дрюбляги капличка. І буду все публікувати на сервер відкритий, де можна буде прийти і просто погуляти по цьому селові. Бо село насправді досить немаленьке. Є в ньому всякое інтересне. Та я хочу відкрити доступ, бо буде маленько ганьба, кіть це все буде просто лежати у мене у фійовці. А по факту такий план зародився буває у процесові, ось Новоселиця має піти у люди. Бо, в принципі, це не просто село, а це проєкт, у якому я попробував учинити приклади народної русинської архітектури. І то не лише хижі, а й усе, що попри хижу було. Я вчинив стайню, я вчинив там трусятник, я вчинив потач на кури, ще мільйон всього другого. Я вчинив обуріг, я вчинив салаш, десь вівці пасуть. Я насправді ні в року всього нашорив. Це треба забрати, бо воно мене тут мерегує. Їм завісиме на хижу Ковачові. Ну, коли я все докінчу, та тоді буду вже записувати такий мій стандартний летсплей. І по факту я такое ще ніде не чинив. Я летсплей як такий не записував. Буде інтересно попробувати і мені самому. Айбо, ото буде уже як із цимся розберу, бо я не встигав паралельно чинити і в то, і в то. Богу жаль. А кітю чиню всякі гарадичі. Не буде страшно, ні? Нормально визирати. Не мусять бути кам'яні. Щося докиват епін фарби, та мені ся видить, сяк буде нормально. Не крикливо, ніч не б'є в очі, гонно бити. Ні? О, тут ще може сяк
Ось і сюди можеш зайти, вдітися поміж сісі. Сергію, здоров. Мауся потихо, помало, не жалівся. Гонно було бути ліпше, бо гонно було бути многом гірше. Раз добрі. А у вас що? Хваліться. Кам'яний ліпше буде. Або це з цього таку і каміння вчинити. Може там якісь андезітові би парували, це щось таке. А ведь знаєте що? Ведь просто з гладкого каміння такого. Ну, не з гладкого, а просто з каміння. Кілько мені треба? Раз, два, три, 4, та й там 4-8 штук мені треба. Де в мене тут камінь годин бити? Зараз будемо никати, як буде май парувати. Ну, і треба мені буде вчинити ще якусь дуже масштабну екскурсію по селові, коли я все дороблю. Коли вже буде готово. А ну, як і всяку чиню, то воно мені дає 4, ну, то я си таку 8 учиню. І свищуся аж там розход. Май великий на то не бай. Ну, як ліпше буде? З дерев'яними градичами, це з кам'яними. В принципі, казав би ось із кам'яними теж. Hello, Variety Place. Yes, I do speak English, but my streams are not in English. Because that was intentional. It was intentional to create content in my language, because no one else would if I didn't. Направду, кам'яні... Айно, нормально. Най будуть кам'яні. Далі. Ідемо поникаємо, як у нас є стигло. Мала мися напікати ще. Бо тиглами треба буде много. На всякое убрамлення там. Воно має файно визирати. Між іншим, сесь молодий чоловік, що зайшов в чат. Verity, це Variety Place Minecraft. Я не тямлю, як його насправді має звати. У нього теж є там Майнкрафтова серія. Теж челяник пробує щось якось покреативити.
Thanks, thanks Verity. Please tell me how do I pronounce your channel name properly? Or your name, I guess. I'm trying to promote your channel right now. Ну, кожен челяник пробує щось нове. Кожен челяник пробує вчитися у других. Наприклад, у нього виникав може так оповісти ідею, як виліпшити стріху на своєму тому, на корчмі. Як у мене корчма є там, знаєте. Ну, то я у нього на відео виникав був, як учинити маленьку ліпшу стріху. Айно. The most recent one you said was it. Everyone has trouble with it. So, verity or variety? Variety. Файно чвінькав по інглішу, но поки як. Був час навчився. Так, все треба зарівняти та накласти свіжої. Verity. Ага, окей. Thanks. Thanks for clarifying. It was a word I made up in high school and made it my game tag. That's a common story. Тасяк. Hey Verity, so the world you are seeing right now is actually the one I was mentioning, the historical recreation of Carpathian Rusin village. Let me give me a second. I'll show you the place. I actually used your advice, or rather used your hint concerning the roof. That's a local tavern, or rather a local inn. That's probably inn, not a tavern, as far as I understand. Here it is. So, as you see, the roof is on fire. Not literally. Yeah, so you got some windows. Windows on the side. Та сякое. Та мушу ще раз видати, вказати то. Мушу ще раз указати and the owner's room. Ну, треба поникати, кілько у мене там ще тигли випалилося. Я видав не все встиг заверечі. Yeah, thanks for your hints as well. That was valuable. Ну, тигла. Не знав, куди дів тиглу. Було у мене дуже много. Ба що я такого строїв, дем хоснув? Кампець, та я на гамору пустив всю тиглу. Я всю тиглу пустив на гамору. Там у мене десь 3-4 штуси пішло. Може там іще є, насправді. Треба піти буде ще зайти поникати на гамору. На гамору, може там ще є тигла. Бо тут мало. Sorry to fill up your chat with English. I know that probably makes it boring in your viewers. Well, that's fine. My audience is pretty multi-language.
what I was trying to say, I'm pretty certain that my audience is capable of speaking English, but that's not the goal of this stream. So yeah, I will limit that from now on. No. Та що пробував повісти? Я би берував стрімити по-англійськи, або ото нігде не було моїм цілем, бо хотів їм якраз чинити контент по-руснацьки, бо ніко другий то не чинить. Хоч ні, і це теж буде неправду повісти, бо суть і другі стрімери, ну та й не лише стрімери, які просто чинять контент по-русинськи, ну його дуже мало, і з цього все зачинено. Його дуже мало, а я би хотів, би його було більше, і бо він був такий, який мені бися теж любило никати. В принципі, з того все зачало, я почав був... З того це було і зачало, що я чинив... Тут є моя тигла, видите, куди пішла? Я хотів чинити стрім по Скайрімові, і хотів його принципово вчинити іпен по-нашому, бо... За перше, то файна бавка, я її люблю. І за друге, ніко другий би не вчинив стрім по Скайрімові, по-нашому, кіть то я не вчинив. Два блоки тиглися обстали. Все друге ту є. Сюди пішла моя тигла. That's cool. We don't learn many different languages here in the US. We learn Spanish here where I am, but just the basics. In the place I live in, speaking less than 3 languages is unusual. But in most of cases, that's a direct result of a complicated history. You don't speak many languages because you were not colonized by many different people, so that leaves a mark. Let me tell you that. Do your subscribers know that you have the best hair on YouTube? Yeah, I do. Похвалив мою Коську, каже, слухайте, маєш файне волосся, ні? Може, дотя на курси по інглішу? Я не знав. Видав нет. Я фізично не буду мати час. Я насправді пробував помагати. Не так. Добре, не помагати. У Повіметому також. У мене є деякий опит учительовання. Неофіційний. Я не робив у школі, а в університеті. Я мав приватні уроки, я вчив людей по-русинськи, я вчив людей по-чеськи говорити, і я вчив людей по-українськи. І у мене була така учениця, яка вчила іпен по-українськи говорити. По-англійськи не дуже. Піцяцько було, но менше. Много практики у мене було якраз із чеським язиком, бо то було практично. Як практично, то було хосенно якраз у той час многим людям. Люди, котрі приходили від нас на Чехи, і треба їм було шикону навчитися по-чеськи говорити. В основному не іпен наші, не руснаки, а й люди з Великої України, та таким помагав їм деколи приватними уроками. Та можу казати, мав якийсь експірієнс учительовання, но не аж дуже великий. Well, I have to head out, but it was fun joining the live stream. I'll try to catch some streams every now and then. Enjoy your day, my friend. Thanks. Have a good one. Was nice seeing you here. No. Цімбор нам пішов геть. One question before I leave. How do I say your name? It's Mehal. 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 I hope that was audible enough. No. Що нам ся обстало? Тигла. Треба мені попробувати хоч одну концепцію учинити.
Тут сміття всякое. Посправді, знаєте, що я був би радий за щось когось повчити. І ще пару годів назад я даже, по-серйозному думав над тим, що я би міг із своєї теперішньої роботи піти лише на півставки, а другий час виділяти якимось личним проєктам і, наприклад, якоїсь туторство, якоїсь учительовання чинити. Або, видите, нагнав нас час такий страшний, аж тепер за таке думати он смішно. Я ліпше візьму все з собою просто. Це легко вивчив англійський. Тяжко відповісти на цей вопрос. Мені то було досить легко, бо ото рахуйте четвертий язик, який я вчив за свій живіт. Та можна казати, уже мав вироблену техніку, як го вчити. Або на другого бока, мені так видить, ось у наш час не навчитися по-англійськи досить тяжко, бо настільки много кругом нас його є, що то треба насилу затикати уха і не слухати його, аби ніч не навчити. Або, той мусив повісти, слухати, розуміти, то є но. Говорити геть другое. Геть спішу, що він якраз почав думати, аби лишати роботу, коли війна ся почала. Нащо сидіти на роботі, кить життя так легко ся кінчить. Не без того, не вповімо ж такі думкиня теж не доганяли. Або на другого бока, я люблю файно заїсти, і теперішня робота, хвала Богу, приносить мені добрі гроші, бо я не переживав за якусь свою безпеку фінансову. Та не можу я її просто лишити. Або правду кажеш, спозад інвазії догнало нерозуміння, і це все може кінчити в будь-який момент. І я почав робити то, що я откладував дуже давно. Наприклад, я навчився возитися на біциклях. Коли вже після інвазії я купив собі біциклю і навчився возитися. Все, я мушу. Всяко то було. Тепер у мене тут біциклі. Якісь совіти дати? Не є совітів. Єдин лише совіт, який ти можу дати, чим скорше зачнеш, тим легше ти ся дасть. Коли тобі 6 годів освоїти новий язик супер легко. 12 терпимо нормально. Коли ти пробуєш зачатися вчити у 20 годів, у 24, то вже буде тяжкий труд. І тобі треба буде направду укласти много сил, аби досягнути такого самого уровня, як міг із досягнути 10-річний. Так би му повіш, кожні слідуючі 10 годів тобі утричі май тяжко стається вчити новий язик. Не можу об'яснити, чого Appen так фунгує, або якось так фунгує. Йой.
Що я таке хотів? А ну дуже паскудно буде. Та в принципі нормально. До того ж, чи можеш фани навішати. Мені мало кюстя, мені треба було більше кюстя. Бо вже нормально поекспериментувати, бо мені там треба докласти ще одну колону, та й ту CC треба докласти. Про вивчення мови носіями різних мов. По-різному легко або важко вивчити англійську. Носіям скандинавських мов, наприклад, шведам, треба десь 500 годин, щоб вивчити англійську на достойному розмовному рівні. Це правда. Дуже добрі зауважив Гець, ось кіти уже дорослим челянником, а от як мінімум тінейджером, кіти вже тінейджером учиш якусь другу бесіду, та теж треба рахувати, на кілько вона є вздалена від тебе. Айно ж англійська бесіда, хоч теж є у родині індоєвропейських, або має свої структурні такі читаві відмінності від нашої бесіди, споза чого їй має тяжко вчити. Ровно так само, тобі буде многим в рази легше вивчити хоч якийсь слов'янський язик, гікой англійську. Айно. Кіть будеш іти вчити чеську, та тобі треба буде, згруба удвічі менше часу, якої вивчити англійську. І все сяк фунгує. Айно, та це теж треба міркувати над тим. Оскільки тися далеко везеш, то треба розуміти, відки тися везеш. Ні? Яся, наприклад, везу з Новоселиці до Хиш, Думі. Бо там і треба взяти ще кістя. Треба ми буде мангрових деревищі та й много міді. Мені ся видить, у мене вдома має бути мідь, або того буде дуже мало. То, що в мене вдома є, того буде дуже мало. Та треба буде, що з кварца файно буде. У мене там кварц буде на друге. Я з кварца зроблю... не знав, як це то правильно кличе. Коротше, треба буде таку а-ля декоративну стрижку вчинити. Ну то я вже низько не встигну. То я вже низько не встигну починити. Треба се якоїсь ігіння нормальної ще взяти. Бо сесі кексика щось домак слабі. У мене готового почти нічого не є. Можу взяти диньових кулачів маленько. А я прийшов до Мак поникати мідь. Що я деколи аж заздрю шведам. У них так легко йде англійська. Господичку, ти не за то їм завідуєш. Мені ся видить, шведи мають много чого інтересного, за що вартує їм завідувати, кроме всього, кроме бесіди.
І не поникав їм мідь. І не поникав їм мідь. Олем. Ну, маленько є, а бо цього мало. Мені треба буде блок. Мені треба буде блок. Значить, китяйся все складу, то у мене буде найбуде штоу з блоків. Мені треба ще раз тільки. Мені треба, коротше, знайти собі десь дуже много міді. Ну. Треба ми удвічі більше міді. Бо я нормальну стріху там учинив. Ну, ось я так на око кажу. Насправді його набити ще много. А кварц? Ну, я це все не поберу привезти за один раз. Набрав їм повний жиби сміття та йду вести, да, що, ні? Ну, Картер писав за кварца, що збіле. Епін на тот чепчик, який я планую, яким я хочу убрамити, колони, там білий не буде парувати, бо самі колони білі. Притім, стіна теж рахуй біла, ну, ружова. Треба щось, що буде контрастувати, хоч піціцько. Ну, і я туди буду давати членні елементи. Уся та будова буде мати біло-ружову основу з членними акцентами. Значить, тот чепчик буде стигла. Стигла то буде членний акцент. І буду там вішати ще тут банери. Теж членні і з чимось помальовані. Раз у мене такий план. І мені ся видить, він буде, ну, плюс-мінус нормальний. Туня щось було ще... Пісок та шутер, каміння. То й тут є сись різак, ясно. Я його глядав. Він тут був. Польська основа виходить. Ото якась велика біда. Не можу, бо фарби совпадали якось з польським прапором, це що? Треба... я не поникав. Знаєте, що не поникав? Мангри. Я не поникав мангри. Це суд у ня ще дома. Бо мені ще треба буде много часу посидіти з тим. Мені ще много часу треба буде посидіти з тим, бо я нарубав собі мангрів. Так, тут і 3 добре. Йой. Все було ненароком. Ну, то й сяк має бути. Там я, значить, тут другий і не клав, айно. Сесю головою, на сесю головою поклав, а то, там дали мені не клав. Ага. Угу. Окей, значить мені треба придумати, як він із цього боку буде визиратися, із чепчик. Ну, є в мене задумка, як то уйде.
використовуємо ще й не доклад. Тут і два. Теоретично можеш цей чепчик сяк повести, а теоретично можеш його тут взагалі не класти. Оба два варіанти будуть нормальні. Сяк класти. Угу, добре. Зачалися провокаційні вопроси. Закарпатську я ніяку не рахую. Я рахую русинську самостатну бесіду. А, то може було і через бібліотеку. Йой, це вже то-то. Я вже чув по собі, що яся маленько змучив. Уже не беру з вами шиковно приказувати. Це значить, требася потихеньку сохраняти. Ну, бо єдно діло бавити, а друге діло і бавити, і в той час щось старатися активно говорити. Я вже так не беру. Ну, сяк буде. Добре. Требася помаленьку буде сохраняти. Ну. Ну, нормально воно буде. Тільки мож челеного ще піціцько дати, або піціцько в центрі. Таку обводку, як я спочатку учинив був, так не мож. Ну, то буде помного. А значить, і туй не треба вести ту обводку до края, а й лише кругом колони. Лише кругом колони та й над возором можеш учинити таку гиби стрижку. І пентуйка. Туйка можеш над возором просто вчинити стрижку, та й все, а туй з колони лише одного бока, бо вони будуть дотикати. Ай, ну будуть це дотикати. А ну, зараз попробуємо. Так. Ну. І це сяк має бути, бо парувало тому, як воно з другого бока. А тут, думаю, просто сяк. Або кіцяк чинити, то вже мусить і туй. А цяк упалити. А в принципі гонно бити. Я би сяк і лишив. Так, Гець там пробує тролити в чатові. Є та ті, хто говорить, чому не державною. Ну поки як. Ну то лиш я. То іпін я. Ну, а тут треба ще на два боки сесів фіцлик упалити. Як туди май ніжно залізати? Лише сяк. Ну, сяк. Ну, і мені ся видати ще... О, можна, наприклад, тут ще сяк закривати. Сяк буде добрі. Єй, у мене є продумана схема, як я це хочу чинити. Сяк буде файно. Але я собі дуже приблизно в голові щось таке малював, і вийшло добрі. Ну, мене, значить, чекать дуже довге копання. Мені треба буде глядати мідь.
Бо мені на цю стріху треба буде ще раз ті коміді, які у мене є. Ще раз ті коміді, які у мене є. Ну, тут посередині ще візьміжно щось придумав. Мож так буде вчинити. Я не знав, це воно буде файно. А ну, зараз попробуємо. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8? Парне число? Ні, 7. 1, 2. А чого? А де я нарахував 8? Десь не добрі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9. Ага. Ага, тут і сути ще два блоки, котрих не... Ага. Можеш всяку чинити. Тепер буде руно. Тепер буде 9, так? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ай, ну не парною має бути. Можеш всяку чинити. Туйка. Ну там скло буде. Там за цим скло буде. А такий фенслик. І це максимум. Максимум, що там посередині може дати. І мені це видати. Нормально, кажете, виходить, айно? Ну, та й хвала Богу. Ану, треба попробувати залізти сюди на стріху. Видить буде майфайно видко. Слабизня паркурщик. Нормально. Ну, та гонно бити. Там буде скло, там буде бібліотека. Не знав лише, скло, видав, треба буде з якимось отстіном давати. Ось не чисто біле, просвітне, ні? А й з якоюсь фарбою ще треба буде. Віддівім чинили просто скло сіроє. Такое може дати. Ну, добре, буду видіти то вже. Доки до складу йде, то ще ого-го, кілька часу прийде. Ну, а тут ще думав, уби дати чалених акцентів, та може ще із мангрового дерева тут і чалені пролази подобавляти. Сюди на колони. Авать просто чалені банера розвісити ще з якимось узором. Так би було, може, майфайно. Ну, та в принципі, концепція така буде. На цьому відео будемося сохраняти. На низьке доста було. Треба мені піти спочити теж. Дякую всім, хто низько прикапчався. Було доста весело, мені ся полюбило. Я давно не стрімив. Все добре, що я ся вернув низько в час. Назбирались ми. Славові приймові, ну, мало більше 800 гривень, або там мені ще заганяли 1000 перед тим, та все я помножу та зажену цимборові. В п'ятницю він йде забирати мотора, каже, що пофотькат, та зверже звіт, то все. І банка грибів, а чи йде гідзю, він низько більше всього донатив, все об'єктивно. Та що, красно дякую всім, хто був. Майтеся, сокутіться, держіться, то все. А театр, якся докладе, та ясне діло, ож учиню май паранну екскурсію по ньому, відео здойму та викладу. Все, щасливо, майтеся.